Баварці не хочуть поліцейської держави. У Мюнхені виступають проти збільшення повноважень правоохоронців. На акцію вийшло понад 30 тисяч баварців. Законопроект, який подали до місцевого парламенту, дозволяє поліції переглядати електронні листи та відстежувати телефонні розмови без відома громадян. Мітингарі вважаються втручанням у приватне життя. Я не хочу, аби Баварія стала поліцейською державою. Права громадян під загрозою. Ми маємо цьому запобігти. А місцева влада переконує, новації запроваджують для протидії тероризму, а особисте життя простих громадян захищають закони ЄС.